За два дні до нас потрапило 38 постраждалих. Це були і за 22, і за 23 число. За 22 до нас доправлено 33 постраждалих. І за вчора було 5 осіб, які постраждали внаслідок ударів. Всі вони стабільні на зараз. Троє пацієнтів знаходяться в реанімації в стані важкому. Ну, також на зараз стан їх можна розцінити як стабільний, вони отримують інтенсивну терапію, вони були прооперовані. І всі інші пацієнти, які були до нас госпіталізовані, знаходяться на поверхах та отримують медичну допомогу вже в загальних палатах. Там їх стан середньої важкості і деякі більш легкі, які будуть в найближчий час виписані додому.